23 серпня в Україні відзначають День державного прапора. У Вінниці прапор України піднімуть сьогодні о 10-й годині на Майдані Незалежності. По обіді на площі Водограй у Центральному парку запланували фестиваль народної творчості та мистецький проект «Молодь. Майбутнє України». Нагадаю, вперше синьо-жовтий прапор замайорів на Київської мерії у 1990-му. 23 серпня 1991 року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла український прапор у сесійну залу Верховної Ради. Після того заспівали гімн українських січових стрільців. Про п'ятьох хлопців, які 29 років тому верхи на конях вирушили на Хортицю, аби відзначити 500-ліття Запорізького козацтва, розповіли на виставці «Щоденний запис кіно. Походу. Студентський рух напередодні Незалежності». Тут світлини тоді ще студентів Вінницького педуніверситету. В похід вони взяли, зокрема, прапор, на ньому зображені з одного боку козак з мушкетом, з іншого – хрест з підковою. На відкриття виставки прийшли учасники тодішнього кінопоходу. Перша письмова згадка про козацтво датується 1490 роком. І от до цієї дати було заплановано всеукраїнську акцію, і ми хотіли як студенти долучитися не як всі на автомобілях чи на автобусах, а приїхати на конях. Всі без винятку особи молодші 25 років. І це був ось той молодечий студентський дух, це була креативність. На той час це 50-мільйонна нація, одна з найбільших. Так? Скільки взяти молодих людей, інших. І на Січ прямували, на парусниках, на потягах, на авто. Значить, були там навіть різні види транспорту. Але на весь 50-мільйонний український народ тільки п'ятеро хлопців з Вінниці приїхали на Січ. 800 кілометрів верхи на конях. Шалені перегони відбудуться 29 серпня у лісопарку. Такі змагання для малечі організовує відділ молодіжної політики міської ради спільно з центром підліткових клубів за місцем проживання та патрульною поліцією області. Спробувати себе у ролі гонщиків зможуть діти віком від 3 до 12 років на самокатах, велобігах та велосипедах. Аби стати учасником змагань, окрім транспорту, обов'язково мати шолом. Реєстрація учасників розпочнеться о 15:00, змагання стартує о 15:30 на Центральній алеї. І до погоди. За прогнозами синоптиків, сьогодні на Вінниччині сонячно, без опадів, максимальна температура 26 градусів тепла. Наразі це вся інформація, свіжу порцію новин дивіться о 13:30. Побачимось.